Контейнерний термінал Одеси, що розташовано на території морського порту, побив черговий рекорд. У квітні підприємство встановило інтенсивність обробки у 127 контейнерів на годину. Це найкращий результат для ринку України. Крім того, за словами гендиректора компанії, до кінця місяця очікують на ще один рекорд. Я думаю, що він буде знаковий для України. Це рекорд ежемесячної перевалки контейнерів. В частності, ми очікуємо об'єм свыше 35 тисяч ТЕУ. Перевалки в месяц, чего не было уже более 10 лет. Мы улучшаем уровень своего сервиса и делаем максимум, чтобы укреплять свои лидерские позиции нашего контейнерного терминала Одесса на рынке. Наразі компанія є беззаперечним лідером контейнерного ринку України. Термінал оперує трьома причалами, два з яких разом зі складами площею 19 гектарів містяться на відвойованій у моря території. Сьогодні вони відомі як проект «Карантинний мол» – найбільший інвестиційний проект Німеччини у нашому порту. Представники ФРН регулярно відвідують підприємство і особисто ознайомлюються з перебігом робіт. Загалом іноземні інвестиції вже становлять понад 100 мільйонів євро. Der Hafen großes Wachstum verzeichnet, versteht sich fast von selbst, dass auch die ausländischen Investoren, die hier schon präsent sind, darüber nachdenken müssen, ob sie mehr in diesen Hafen investieren wollen. Und wenn es dazu kommt, dann ist das auch wieder etwas, was der gesamten Volkswirtschaft in der Ukraine zugutekommt. Крім того, у травні до Одеського порту має зайти новий фідерний сервіс компанії MSC, однієї з найбільших компаній світового контейнерного ринку. Обслуговувати її має саме колектив КТО. Керівництво підприємства зазначає, що для цього планують залучити додатковий флот. It's the company called MSC. Plus with several other carriers we are also looking at increasing the size of the vessels or the number of services. Because they see a lot of potential in the Ukraine going forward. Контейнерний термінал Одеса функціонує з 2001 року. Підприємство є найбільшим платником податків Одеського порту. Минулоріч до бюджетів усіх рівнів було перераховано майже 390 мільйонів гривень.